що Україна матиме Абрамси, хіба могли ми про це думати хоча б за півроку до того? І вже зовсім скоро будуть леопарди, і не тільки від Німеччини. Так, правда. Саме леопарди, за твердженням тих же військових експертів, вони є найоптимальнішим варіантом для України, бо вони потужні, вони маневрені, вони захищені. І саме тому ми на них ось так чекаємо. І українці прискорювали їх отримання як могли. Навіть запустили у соцмережах флешмоб «Звільніть леопардів». Під цим хештегом у Твіттері, Інстаграмі та Фейсбуку масово викладають фото себе, своїх дітей і навіть домашніх улюбленців у одязі із леопардовим принтом. Серед перших у леопардове вбралися Джамала і десятки інших відомих людей. Флешмоб підхопили і бренди. Він поширився і на закордонні сектори Фейсбуку. А це означає, що танків для України чекають не тільки українці. То чому танкове питання настільки важливе саме зараз і чому його так довго вирішували? Польща леопарду обіцяли, Польща танки передасть. Ми все одно передамо танки в рамках малої коаліції. Хто ще у леопардовій коаліції? Я сподіваюся на те, що ця коаліція буде там ширшою, ніж там 2-3 країни. Скільки і чому саме цих хижаків на гусеницях потребує український фронт? Танк, який зараз здатен протистояти всім тим російським танкам, які ми бачимо на полі бою. Леопард український і леопард німецький. У цього кігті та шерсть, а у цього броня та калібр. Схожі швидкості та призначення. Різні подальші долі. Цей врятований волонтерами леопард з Луганщини незабаром відправиться до Європи. То що ж виходить? Україна навіть у стані війни леопардами з Європою ділиться. А Європа леопардів Україні так і не дає. Леопардові вагання з боку Німеччини тривають уже 11 місяців. Експосол у Німеччині Андрій Мельник розповідає, ще торік у березні німецький концерн запропонував контракт передати Україні танки. Залишилось тільки дочекатися дозволу від німецького уряду. Йшлося про 100 танків «Леопард-1». На руках є цей контракт, на який дозвіл так і не був наданий. Довгі місяці війни Берлін уникав тему леопардів, аж поки про них не заговорила Польща. Рота танків «Леопард» буде надано у рамках коаліції. Бо ви знаєте, треба отримати офіційні домовленості, згоди. Ця заява пролунала під час зустрічі президентів у рамках Люблінського трикутника 11 січня. Через 5 днів вже на полях економічного саміту у Давосі лідер Польщі підтвердив свій намір. Леопардову коаліцію збирає. І намагатиметься передати не роту, а це 14 танків, а всемеро більше – цілу бригаду леопардів. Сподіваюсь, що виробник танків «Леопард-2» Німеччина також візьме участь у цій дуже гарній ідеї. Саме вирішення танкового питання чекали від Рамштайну. Та не сталося. Німеччина знову загальмувала процес. Берлін заявив, танки вони дадуть. Але тільки після того, як Штати нададуть танки «Абрамс». Обурливою цю мовну конструкцію назвав президент України під час інтерв'ю німецькому телеканалу. Не время торговли. Время виживання, нам потрібно вижити. Якщо є леопарди, дай. Якщо вірити західній пресі, то через небажання передавати нам леопарди, міністр оборони США нібито навіть посварився із найближчим радником канцлера Німеччини. Утім, на широкий загал у Білому домі на заяву Шольца відреагували дипломатично, стримано. Кожна країна має ухвалювати своє власне суверенне рішення щодо того, яку безпекову допомогу вони готові надати Україні. За словами експосла України у Німеччині, заява Шольца була спрямована передусім на внутрішній ринок, але не могла не зачепити зовнішнього, оскільки, віддаючи свої німецькі танки, країни Європи мають поповнити резерви. І цілком імовірно, нові танки купуватимуть саме у США, а не у Європі. Американці, вони були, кажуть, not amused, тобто вони не дуже були щасливі, коли фактично канцлер Німеччини їх поставив там, ну, в шпагат. Тому що виходить так, що тепер винними є не Шольц і німецька еліта, яка відтягує рішення, а винним є американці. Берлін тягнув навіть з дозволами для інших країн на передачу танків, допоки знову Польща не заявила. Леопарди передадуть навіть без погодження, бо ж часу чекати немає. Тиск має сенс. Міністр закордонних справ Німеччини виступив з черговим меседжем, який дає певну іскру надії на те, що Німеччина не тільки не блокуватиме, але й, можливо, нарешті виділить сучасну важку техніку для підтримки України.
Чому ж саме танки «Леопард»? Якщо нам, наприклад, продадуть британських «Челленджерів» – легкі французькі колісні танки. ЗМІ пишуть, що готують до передачі французькі «Леклерки» та американські «Абрамси». Так, вони найкращі, але витрачають 700 літрів дизпалива на 100 кілометрів на годину. «Абрам» – це газотурбінний двигун, це дизельне пальне надзвичайно високої якості, або це авіаційні керосини. І кількість дизельного пального і авіаційного керосину – це в півтора рази більше, ніж то, що ми зараз тратимо на наших танках. Тоді як «Леопарди» 400 у середньому звичайного палива. До того ж, усі ці танки треба ремонтувати. «Челленджери» і «Леклерки» тільки у Британії та Франції, відповідно, через унікальні снаряди. «Абрамси» на невеликій єдиній базі у Німеччині. «Леопарди» у цьому сенсі найоптимальніший варіант для України. Їх можна ремонтувати у 10 європейських країнах, зокрема у сусідній Польщі. Ну і ще плюс, саме на «Леопардах» навчання може тривати найменше для бійців з досвідом від 2 до 4 тижнів. А з нуля – майже 3 місяці. Наших танкістів будуть в Польщі готувати, експлуатувати танки «Леопард-2А4». І що вже наших спеціалістів з обслуговування і ремонту точно так же будуть вчити обслуговувати і ремонтувати танки «Леопард-2А4» саме на польській базі. Якби не наполегливість наших найближчих партнерів, суспільний тиск та героїзм української армії, мабуть, канцлер Шольц ніколи не зрозумів, що... А нам ці «Леопарди» потрібні як повітря. Надвечір у вівторок стало відомо – танки будуть. Німецькі ЗМІ написали, Шольц дасть дозвіл іншим країнам і ухвалив рішення про передачу танків. Шпігель пише, це може бути рота танків. А новий міністр оборони ФРН Борис Пісторіус заявив, перші бойові танки «Леопард» будуть у нас приблизно через 3 місяці. Олена Чернякова, Максим Хлопотов, «Ми Україна Марафон», «Єдині новини».